У Свалявському районі 13 хворих на ниркову недостатність, у Воловецькому 6, розповідає начальник відділу охорони здоров'я Свалявської РДА. І всі вони раніше кожні 2-3 дні були змушені їздити у найближчий центр штучної нирки в Мукачево, аби пройти необхідні процедури для підтримки життєдіяльності. Згодом у Міжгірське відділення гемодіалізу. Було важко їм в прошлому році, 16-му році, тобто, коли Мукачевська ЦРЛ знаходилася на ремонтному відділенні, то наші хворі були вимушені знаходитися на гемодіалізі у Міжгірській ЦРЛ. Воно дуже важко було, на плечі Свалявського району впало нелегка, як би сказати, трудність. І з районного бюджету було виділено немало коштів для перевезення хворих у Міжгірську ЦРЛ. Тепер хворим із Свалявського та Воловецького районів далеко їздити не доведеться. На базі Свалявської ЦРЛ запрацював свій центр штучної нирки. Його розташували у колишньому лор-відділенні. Тут за кошти обласного бюджету провели реконструкцію корпусу райлікарні під сателітний центр гемодіалізу, відділення нефрології та програмного гемодіалізу обласної клінічної лікарні імені Новака. Програма обласної ради розвиток гемодіалізної та нефрологічної служби передбачає відкриття сателітних центрів. Це 7-й центр, не враховуючи 8-й в Ужгород, який відкритий згідно програми. В жовтні місяці почалася його реконструкція. За півроку, практично за 7 місяців, ми його створили. Свалявський центр штучної нирки має 4 ліжкомісця. Невдовзі, за словами Юрія Яцини, їх буде 6. Нове відділення детоксикації для важкохворих жителів району вже приймає хворих. Пацієнти кажуть, тепер лікуватися стане набагато зручніше. Живу в Свалявському районі або в Сваляві, то краще і ближче добиратися до Сваляви, ніж у Мукачево, в Ужгород. Займає багато часу дорога. Невдовзі, як пообіцяв очільник краю Геннадій Москаль, на відкритті Свалявського гемодіалізного центру відділення штучної нирки відкриють і в Іршаві.